На заходи до 80-ї річниці Карпатської України на Закарпатті перебуває віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Івана Климпуш-Цинцадзе. Відзначення для пані віце-прем'єр-міністра не чуже, адже її діда свого часу радянська влада вважала зрадником. Він виступав за возз'єднання Карпатської України з Великою Україною. І щоб скомпрометувати його тоді, як і сьогодні, методи ті самі. Той самий цинізм і ту саму неправду ми бачимо сьогодні, тоді, коли Російська Федерація активно не сприймає закликів усього світу, включно вже з учора з Організацією Об'єднаних Націй, до визнання наших моряків, які були захоплені незаконно в Керченській протоці, до визнання їх як військовополонених. Івана Климпуш-Цинцадзе не вминула увагою і актуальних для регіону питань, зокрема ситуацію довкола освіти національних меншин. Вона зауважила, що Україна працює над відтермінуванням реалізації статті 7 закону про освіту до 2023 року. Мовляв, потрібно більше часу для розробки методології та підготовки вчителів. З української мови в Берегівському районі Закарпатської області 70% випускників не змогли скласти іспит з української мови, яка є єдиною державною мовою в Україні, принаймні на базовому рівні. Це означає, що ці діти є мають набагато обмеженіші можливості в порівнянні з іншими випускниками. Також Івана Климпуш-Цинцадзе торкнулася питання об'єднання церков. Першочергово вона висловила сподівання, що напади на священників, які підтримують процес об'єднання, будуть розслідувані. При цьому, яке б рішення кожна громада не прийняла, держава захистить їх та підтримає. Неготовність Російської православної церкви прийняти даність, що українці, громадяни України, які живуть на території Закарпаття, не насправді є частиною великої української такої спільноти, і вони хочуть бачити свою церкву, яка би служила і своєю мовою, і належала до визнаної у світі канонічної. Ми нарешті її повернули собі, церкви. Віце-прем'єр-міністр вже відвідала кілька конференцій, присвячених Карпатській Україні. У планах візит до 128-ї окремо гірсько-штурмової бригади у Мукачеві.